В селі Криворівні відкрито виставку фоторобіт тутешньої місткині Параски Плитки Горецвіт. Фотографіям вже понад 50 років. Їх на показ поціновувачам фотомистецтва виставлено у приміщенні сільської ради. На фото здебільшого зображені місцеві жителі та середовище, в якому вони проживають, гори, гуцули та навколишнє життя. Плівки розшукали у будинку місткині і, так би мовити, відреставрували у столичному архіві. Нагадаємо, що ще одна частина фоторобіт Параски Плитки Горецвіт виставлена в обласному краєзнавчому музеї.